Я вас вітаю, шановні друзі. Традиційно ці порі на телеканалі «Еко-ТІВІ» ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, з величезним задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Телефони ви будете бачити на своїх екранах. Це Viber, це телефон прямого ефіру. Будь ласка, якщо є можливість, є бажання, долучайтеся із своїми тезами, із своїми запитаннями. Гості, яких я буду по ходу справи, що називається, по ходу п'єси, представляти, їх три блоки, три гості, дадуть відповідь на ваші запитання або прокоментують ваші тези, ваші судження. Говоримо ми, як і зазвичай, на актуальні теми, резонансні заяви. Щодня звучать, он парламент почав працювати, сесія парламентської асамблеї Ради Європи у Страсбурзі теж має місце. Дуже багато чого варто обговорити. Ну і, власне, та головна, так би мовити, лінія, бачите, в нас кажуть без паніки, десь кажуть навпаки, що треба готуватися і бути готовими. Не так готуватися, як вже бути готовими до можливих широкомасштабних, чи не дуже, чи якихось інших там нападів. Такі от речі варто обговорювати. Як тільки вони з'являються, а з'являються вони щодня, я ж наголошую, варто їх обговорювати задля того, щоб бути просто до тих чи інших ситуацій готовими. Політичний експерт Олег Саакян є нашим гостем першим. Пане Олеже, я вам тисну руку, щиро дякую. Що вітаю. Ну, ви знаєте, я ж завжди нестандартно починаю, та фактично будь-яку свою передачу. Не тільки починаю, а як закінчую, так. Да. Дивіться, оце такий один з, вірніше, як один. Він один, він єдиний, да. Такий, ну, символ, не символ передачі від першої особи. То й запитання, от коли ми будемо жити отак? Відповісти в часі чи відповісти в якості? А як захочете. Я думаю, тоді, коли в Україні буде критична кількість громадян, а не населення, тоді з'явиться і еліта, і кому її контролювати, і тоді у слух з'являться хазяїни. Еліта – це що таке? Це ті, хто відчувають свою відповідальність не тільки перед власною кишенею, але й перед суспільством, перед тими викликами, які стоять. Ті, хто знають, що таке служити, а не тільки задовільняти свої амбіції або свої інтереси. Ті, які назвалися слугами, є елітою? Невелика частина з них. На жаль, тільки невелика. На щастя, принаймні, хоча б певна кількість вже є. Ті, хто хоче називатися елітою, розуміють значення слова «служити»? На жаль, вимушений констатувати, що більшість – ні. Чому, на вашу думку? Негативна селекція, яка відбувається в політику, вона виносить туди людей, які почасто не знають, що таке політика, що таке державні, що таке державне управління. І, відповідно, вони приходять туди або набити кишені, або задовільнити власні амбіції, або від комплексів. Але вони далекі від того, які виклики їм приносить доля. Більш того, коли якісь виклики серйозні з'являються, вони намагаються якомога швидше набити кишені, бо розуміють, що крісло буде хитатися, треба й піти. Потім ще тебе будуть наздоганяти, треба хоча б половинку відстігнути тим, хто буде наздоганяти, щоб тебе не чіпали, захистити іншу половину, ну і потім так по кругу. І потім вони чекають одну-дві каденції, щоб повернутися знову до корита. Як так трапилося? Коли так трапилося? І найголовніше, чому так трапилося? Що абсолютно адекватний, так би мовити, момент, абсолютно логічний момент, такий як соціальний ліфт, в нас чомусь раптом перетворився на катапульти. Ну, тому є багато причин. Всі їх не означити в ефірі. Це потрібно науково-практичні конференції проводити. Ну, беру лапки, звісно. Але, ну, давайте так, інституційно. Перше, ми до спір живемо багато в чому в СССР, а не в СРСР. Себто, а не в Україні. Тому що в нас інституційна база залишається радянська, плоть від плоті, кров від крові. Як би її не змінювали, це євроремонт в радянському концтаборі. Шпалери переклеїли, але, знаєте, з-під них шероховатості видно, решітки на вікнах так само, і від того особливо суть не змінилася, хоча і форма трішки цивілізованішою стала. Так. Ну, от, наприклад, як на Хрущовці повісити євробалкон, зробити в ній євроремонт, від того Хрущовка не перестає бути. Оце так. Сьогодні Україна. Раз. Два. З точки зору підготовки кадрів. А де брати нову політичну еліту? Еліта, яка присутня, вона відбувалася або на вулиці, умовно, тими дикорослими соціальними ліфтами, які давали життя. В якісь часи бандитські, в якісь часи бізнесові, потім, скажімо, від різних сфер дотичних до політики, журналістське середовище, активістське. Але політичного є політичні клуби, які відбувалися десятиліттями в університетах або при певних корпоративних структур, немає їх. А є, можливо, своя Сорбона чи свої інтелектуальні середовища, які би
існували би століття, умовно кажучи, ну, як солідарність в Польщі, тощо. Немає. Можливо, в нас приватна власність не переривалася радянською добою для того, щоб був клас хазяїв, які відчувають себе не тільки в своїй квартирі хазяїном, а трішки ширше, хоча в під'їзді. Так, так. А немає. І багато іншого, того, що мало би давати оці от рамки і можливості зростати громадянину, відбуватися, конкурувати з іншими, ставати кращим, набувати знань. Ну, умовно кажучи, чи може в американській армії людина стати офіцером, якщо вона не прочитала базовий набір книг? Не може. Там є просто означення, скільки книг потрібно, яких прочитати. А так само в політиці. Може людина стати політиком, якщо вона не може собі сама промову написати? Ні. В нас може. В нас може. В нас може стати політиком, потім взагалі її доля викине на узбіччя дороги, тому що вона нічого в житті не вміє. Її просто викинуло нагору завдяки ситуації, і все. І замість цього в нас дуже часто з'являються не соціальні ліфти, які зупиняються на кожному щабель, а соціальні катапульти. Так. Інколи потрапляють дуже хороші люди. А інколи потрапляють ті, хто не мали би на гарматний постріл наближатися до політики. Але поруч з тим, хто б туди не потрапляв, в нього немає базового набору знань, досвіду і вмінь для того, щоб керувати. І тоді ми бачимо ситуацію, що в нас невеликий відсоток лише людей дійсно на своїх посадах. І дуже часто це ті люди, які залишились на спадок від старої системи, а вже у віці, і які просто розуміють свої обмеження, розуміють, в чому вони розуміються, а в чому ні. І тому очікувати, що в нас якісь прориви можуть відбуватися таким чином, ну, очевидно, ні. Максимум, на превеликий жаль, так. Не погіршити. Пане Олеже, я вам прочитаю два заголовки, які йдуть отак, поспіль, один за одним. Тобто це не відірвано, там не розбито. Отак, як я побачив, так і прочитаю. Значить, перший. До мовного омбудсмена у 2021 році надійшли 3,5 тисячі звернень про порушення мовного закону. Це якби один. І зразу. Зразу ж! Практично 3 мільйони українців потребують гуманітарної допомоги. І тепер читаємо... 3,5 тисячі мовний закон. 3 мільйони українців гуманітарної допомоги. Розумієте, я от коли читаю подекуди отакі от речі, не тому що, а вони якось так дивно подекуди, знаєте, з'являються... Я просто вам про пріоритети. Я завжди в цій передачі говорю про пріоритети, про якісь програми, про якісь стратегії, про тактику навіть, так, яка базується на тій чи іншій стратегії. Немає стратегії, бо знає, яка тактика. Програми діяльності в Кабміну 2 роки немає. Куди ми рухаємося? Яку країну ми будуємо? Ні, вона була куди ми йдемо? Вона її не прийняла. Була. Ну, так, фактично її немає. Ну, значить, її немає? Її ж не затвердили, правда? Правильно. Тобто той орган, який генерує Кабмін, не затвердив програму діяльності органу, який же ж він і згенерував. Тобто фактично її тоді ну, немає, правда? Тобто парламент... Яку країну ми будуємо, куди ми йдемо, що ми робимо? Мандат. Так. Призначив, але не дав мандат на те, щоб реалізовувати власну... Абсолютно. Політику. Скажіть, хтось розуміє взагалі от якісь етапи, там, я не знаю. Мені б хотіло, я не знаю, які етапи. Стратегія – нічого, головне – маневри. Це ключовий принцип. Ну, у нас з маневрами там все добре, правда? Ну, дивіться, хто, от, можна сказати, у владі якийсь стратегічний напрям здає по соціальній політиці або по економічній політиці? Майже нема. Економіка зводиться до фінансів, фактично, і до податкових ініціатив пана Гетьманцева, які, скоріше, є фактором підбурення суспільства, ніж дійсно розвитку. Бачимо зараз ФОПи. Так, так, до речі, я хотів про це ж вас далі запитати. 56-2-0, і відповідно, так. Я лише зараз очікую, коли з жахом буде в парламент закинута ініціатива по ФОПам третьої групи. Оце те, що наймані робітники, заборонити ФОПів, наймати, посадкувати тощо. Якраз по цій категорії ще потрібно вдарити, для того, щоб людей вивести на вулиці. І якраз Путін, я думаю, руки буде потирати. І може навіть медальку пану Гетьманцеву. Вам не здається, що їм там нічого робити не треба? Їм мається на увазі там. Тобто ми самі собі... Як же, слава Богу? Слава Богу. Ми самі собі тут риємо просто по життю, як кажуть. Ні, ну це є такий політичний експерт Костян Матвієнко, який колись сформулював, я можу, це мій перефраз, скажімо, його, чи закон... безлімітності дурні української політики, чи якось так. Називається, що немає тієї дурні, яку би не змогла утнути українська влада. Ну, правильно сказав він, абсолютно. І, на жаль, тут дійсно фантазія безмежна з тим, як собі ж підпилити сук, на якому сидять.
Інша справа, що, слава Богу, все не настільки погано, як хотілося б нашим ворогам. І Росії за 8 років так і не вдалося розхитати Україну, перевести сюди маріонетковий уряд чи щось таке подібне. І зрештою те, що ми зараз бачимо з ескалацією, це фактично розписка Росії в тому, що розумом вони не змогли взяти, хитрістю вони не змогли взяти, от тупою силою тепер намагаються погрожувати. Ну, це стратегічно Росія вже програла, причому як би воно не завершилось. От наскільки цей російський програш стратегічний буде коштувати нам якої ціни? Оце от дуже боляче і питання, мені здається, дуже важливе. Поруч з тим, повертаючись до внутрішньої ситуації, так, і до таких новел, ініціатив, на жаль, вони носять несистемний характер, вони не мають під собою певної візії. Мені оцінювати почасту рішення, які пропонуються владою, складно. Чому? Складно, так. Я не можу їх чимось співміряти. Ну, коли я бачу, немає зав'язки якоїсь, да, немає якоїсь, ну, логіки, але зв'язка якогось немає, правда? Елементом чого абсолютно це є, я можу сказати, це призведе до позитиву чи негативу. Якщо це навіть хороша річ, яка вкидається, не пов'язана нічим, не проаналізована, не має під собою прорахунків. От приклад хороший. Є ініціатива, яка була реалізована за цієї влади. Так. Це Дія Сіті. Так. Можна критикувати, як завгодно, там є що критикувати, абсолютно вірно. Але методологічно правильно було. Угу. Замовили дослідження, прорахували, скільки потрібно, який відсоток, змоделювали, прокомунікували з середовищами. Так. Велика дискусія. Лише після цього винесли, прийняли законодавчі акти, розробляють підзаконні акти, пілотують і потім запускають на весь цикл. Класичний цикл, який називається публічною політикою. Угу. Ми бачимо людей, щоб виходили на вулиці? Ні. Ми бачимо, щоб опозиція могла рознести в пух і прах це? Ні. Ми бачимо, щоб це роз'єднувало суспільство? Ні. Тому що з розумом підійшли. У випадку ж всього іншого, це вкинуті окремі ініціативи, які скоріш подразнюють. І таким чином, фактично, тоді це діє на розсередження суспільства, на його поляризацію, і на зменшення згуртованості, відповідно, це б'є по обороноздатності. Звичайно. І тоді, вибачте, а як оцінювати це? Позитивно я не можу оцінити, тому що я не бачу взагалі, до чого це має призвести по логіці влади, але я бачу всі ризики, які реалізовуються. Цінні стратегії в чому? Ви берете певний ланцюжок кроків і розставляєте їх так, і співміряєте з контекстом, щоб всі максимальні користі від цього спрацювали, а ризики мінімізують. А інакше, якщо ви просто закидаєте ініціативи в нікуди, то тоді ви отримуєте і всі негативи, і, можливо, якщо повезет, якщо можуть бути, звичайно, і позитиви, так. Але ж ніхто не знає достеменно, правда, чи це будуть негативи, і чого буде більше, правда? Це шкодить як якості управління, так рівню довіри до інституції, тому що люди не знають, спишка справа, спишка зліва, чого очікують. Ну, і третє, так, це б'є по обороноздатності. Але цікавинка в чому? Чи це співміряється з суспільством, чи суспільство на це реагує? Відкрито? Ні. Тому що немає політичного дискурсу, тому що немає порядку денного, тому що і люди вже просто зневірилися і втомилися від, ви правильно абсолютно говорите, від цього ящика Пандори, з якого весь час вивалюються різні химери. Але на реальне життя людей це відбивається. Звичайно. Тому якщо ми подивимось електоральні соціологічні дослідження, ми побачимо, що всі плюс-мінус баражують в одних і тих самих відсотках. У нас є трійка лідерів – Зеленський, Порошенко, Тимошенко. Так. Плюс-мінус на одному щабелі через що? Через те, що левова частка людей взагалі відмовляється відповідати спочатку на дослідження. Якщо ми їх відмінусуємо, побачимо, це десь третина. Потім частина каже, що вони не визначилися. І далі лідери виборчої гонки, вони баражують між 10 і 20 відсотками у цьому проміжку. Тому вони всі на одному щабелі фактично в трьох стоять. І в суспільстві є просто зневіра в політику. Вони не вірять, що політично можна змінити. Я навіть щось не знаю, знаєте, от чи аплодувати, чи не аплодувати. От коли зараз в бюлетенях немає графи проти всіх, там, чи там не визначився, чи не підтримує жодного кандидата. Це якби позиція, тому що жовта кнопка в парламенті – це теж позиція. Це ні зелена, ні червона, а в будь-якому випадку це позиція. Хоча це і утримався, але це позиція. Коли немає оці строчки, скажіть, це добре чи погано? Тому що я собі уявляю просто з огляду, як ви сказали абсолютно справедливо, зменшення згуртованості і зневіра оця, як ви правильно сказали, спочатку суспільство не розуміє. Коли розуміє, може приймати, не приймати, критикувати або підтримувати, а потім воно просто забиває на це все, вибачте за непарламентський сленг. Так от я собі уявляю, якби оця графа була, то там би відсотків 60 могло би бути, а може 70 тих людей, які прийшли, якщо прийшли. Ну, знаєте, як все одно ця графа присутня? Зіпсовані бюлетені, ну, і тих, так, хто не прийшли. В принципі, так. В принципі, так. Все одно люди знаходять, як на це відповісти. В принципі, так. А соціологія нам показує інше, не електоральна. Рівень зневіри в політиці, рівень недовіри до інституцій, а поруч з тим рівень оптимізму. Чи в правильному напрямку рухається країна, чи не в правильному. І плюс ми можемо побачити, чи ви підтримуєте дії
президента чи уряду тощо, чи не підтримуєте. І оці от питання, вони фактично розкривають не з точки зору вподобань, порівняйте між собою політику, а з точки зору, як ви до ситуації відноситеся, до політики. Ну так. І тоді, якщо немає місця для дискусії, то, звісно, і критикувати складно. У нас весь дискурс вівся до того, що Зеленський переслідує Порошенка, Порошенко звинувачує Зеленського. І в цьому тлі, фактично, поле для дискусії якоїсь змістовної, воно майже випалюється. А формула Штайнмайєра кричать. Один, який президент Порошенко, при ньому ця формула Штайнмайєра фактично потрапила в Мінськ, відбулася в Мінську. Так, так. Він її залишив спадок Зеленського, тепер звинувачує в Зеленську. А Зеленський кричить, що формулу Штайнмайєра придумав за часів Порошенка, і він винен. І він винен, так. Вуаля, обидва виграші з точки зору мобілізації свого ядерного виборця втрачають всього іншого, тому що на іншого виборця це не діє, вони просто втомилися за цим серіалом спостерігати. І на цьому тлі фактично будь-якої дискусії для неї не залишається. А залишається, хто в нас? Тимошенко, Аваков, Разумков, і пішли далі, можемо перелічувати політичних акторів, вони або мають в цьому абсурді приймати участь, або якщо вони висувають якісь пропозиції змістовні, для них місця в медіа не залишається. Я тому, не можу зрозуміти, чому на Заході, чому в країнах Європейського Союзу, я не ідеалізую, але тим не менше. Ну от я собі уявляю, там Квашнєвський підписав би щось, би там уклав би, да? Дуда би прийшов, наприклад, і сказав би, ні, повертаємося на 180 градусів. Я просто, ну там, з огляду на те, от Францію давайте візьмемо, там, скільки там було чого навколо Ніколя Саркозі. Що ж людина підписувала, які ж укази видавала? Там Оланд, соціаліст, абсолютно якби інший вектор, там Макрон. Але так, щоб, знаєте, щоб гучно було, щоб прийшов новий президент і кудись там повернув абсолютно стратегічно, чи тактично, чи ідеологічно кудись країну, такого ніколи не було. В нас виходить так, хтось інший приходить, починає звинувачувати попередника і абсолютно не підтримує те, що було укладено, чи підписано, чи видано попередником. В чому фішка наша? Це точно не в... Це точно не сприяє згуртованості суспільства. Це я точно можу сказати. Відсотково. І це наслідок несталості. Немає тяглості. А хто її забезпечує? Її забезпечать неформальні інститути і формальні. Якщо вони не мають довіри авторитетності в суспільстві, то в такому випадку ми можемо опинитися в ситуації, як от зараз, після останніх виборів. Назвіть мені десятку моральних авторитетів, які можуть взяти виступити, і їх буде змушений почути. Президент, прем'єр, да, де завгодно. Ну, умовно кажучи, 10 років тому я можу сказати, група 1 грудня. Так, а Гаврилишин би вийшов, Марчук би, хто це так, це можна так перелічити. Зараз бачите, когось вже просто немає. Частини фізично вже немає. Хтось десь просто... А частина настільки замазалися в політичних дрязгах в цьому фанатському синдромі, ми за білих, за червоних, за круглих, за трикутних, що фактично зневілювали себе. Полетіли навіть неформальні інституції, які існували хоча б в якомусь стані інерційно, то що вони також зневільовані. І оцей, як пан Друзенко висловився, моральний камертон, його було збито. В цих обставинах, фактично, будь-яка дискусія знецінна від самого початку. А Тимошенко зараз, наприклад, виступила в противагу Порошенку і Зеленському з тим, що, вибачте, а де питання національної безпеки з точки зору соціально-економічної сфери? Сьогоднішня влада фактично демонтувала соціально-економічний порядок денний. Ну, так, ініціатив виходить адекватних нема, стратегії нема, уряд не виконує своїх функцій по факту. Ви розумієте, воно ж, звичайно, легше, да, менше напружувати, так би мовити, мозок, і давайте ми ще податки там десь там обкладемо. Наприклад, з паном Новаком, економістом відомим, не так давно він говорив, було там, грубо кажучи, 6% чи 6,5% облікова ставка, да, потім 8, ми про 8, а потім наступного разу дивлюся з 8 вже до 9. Це дорожчі кредити, це економіка стоїть, ну, тому що ну це ж немає руху такого, як а при пандемії країни Європейського Союзу до нуля скидають цю облікову ставку, тому що гроші мають крутитися, обертатися. І тут треба, а ми тут говоримо про що? Банківська сфера і НБУ – це не найгірший приклад в Україні. Отож, одна з найкращих інституцій з точки зору, принаймні, сталості і своєї роботи. Отож, там, принаймні, професійне забезпечення є всередині. І то викликає певну критику і непорозуміння. Обкласти воно ж легше, але правда? Вигадати так, щоб іще накидати на людей побільше. Воно ж так легше. До чого зараз згадав уряд і Тимошенко? Так. Тому що до неї можна ставитись по-різному, в неї є свій фан-клуб, є ті, хто її не сприймають, але вона є системним політиком. Вона вже 20 років батьківщина існує, вона людина, яка була і в прем'єрському кріслі, проходила газові війни з Росії. Це людина, яка мислить системно. Викладені були пропозиції Зеленському, політикому тощо. Ми бачимо реакцію від влади? Заперечення, або взяття цих ініціатив, або виклик на дискусію, або бодай щось. Ні, просто ігнор. Ви знаєте, дуже дивно ти в ситуації, ви правильно говорите. І от цікавинка. От приходить влада, я тут просто от моделюю ситуацію, да?
Да я би, от я веду передачі, скільки вже ж років, не один десяток років. Да будь-яка порада, будь-яка фішка, будь-який нюанс, я тільки сприймаю, я тільки готовий, аж отак готовий слухати, тому що це тільки це для мого самовдосконалення. Це ж покращує мене в першу чергу, розумієте? Чому ж так відбувається? Приходить влада і говорить: так, ви там розумні, та ми розуміємо, але ж відповідальність на нас. Людей ж, бачите, скільки за нас проголосувало, то давайте ми вже якось самі розберемося. Ніби логіка є, але чому не слухати корисні поради, чому не слухати досвідчених людей? Я тут не лише про пані Тимошенко, там купа є людей, які можуть порадити, правда? Які пройшли щось, які практично щось зробили, бачили щось, досвіду побільше, давайте відверто скажемо. Чому не дослухаються? Це ми знаємо, такого не буває, не може людина все знати. Давайте згадаємо, а чому пішли Разумкова? Тому що у людини були певні лінії, скажімо, за які не зайде, і міг сказати ні. Після цього бачили, як Стефанчук почав друкувати результати, скажімо так, як потрібно, в обхід регламенту, ну, трактуючи ну, його розуміло, м'яко так. І гібко. Ні, тут, звісно, може з минулої влади покритикувати, але тоді згадаємо пана Парубія і переголосування, сигнальні голосування. Тому... Іван Іванович, зайдіть, ви там не встигли, так? Тому... По 17-18 разів? Моральне право вже згоріло до того критикувати з цього боку. Але з Разумковим зрозуміло, що просто потрібно було взяти парламент, ну, скрутити в ріг після того, як почала сипатись монобільшість. Ну, це так, це так. Або чому пішов не Разумков, а Аваков? Тому що міг сказати ні. Тому що він розумів, що все це йде просто на каміння. Кажуть, і його роблять частиною хаосу. Кажуть, створилися там певні ситуації, коли він змушений був сказати ні, бо по-іншому не може, суто як людина. Але така була ситуація, що він просто пішов. Ну, тому, що коли, тому що не міг сказати так. Коли «Титанік» іде на айсберг, а всі кажуть ні, немає айсберга, а ти його бачиш. А ти його бачиш, так. І ну, ти або ну, кажеш ні, або якщо ти скажеш так, то ти просто стаєш частиною цієї катастрофи. І тоді ти кажеш, ну окей, тоді я пішов брати шлюбку. Тоді я вже пішов, так, так. І всі, хто зі мною, давайте, тому що ми ж бачимо. А ви вже тоді руліть, якщо ви такі вже там капітани, так? І відходиш. Ми ж розуміємо, що Авакова так просто піти б не змогли. Бо він би тримав за крісло ще дуже довго і пересидіти ще і Зеленського. Ну, Порошенко так. Ж пересидив. Так отож. А при тому, що Порошенко і Зеленський з точки зору апаратних інтриг і інших якостей сугубо політичного виживання, ну, трішки неспівмірні постаті. Абсолютно. Я б сказав би не трішки. Орсті, там точно тобто, так. Ми можемо перелічувати різні прізвища, починаючи від пропозицій, як тут Тимошенко, завершуючи людьми, які були в команді, як Разумков, Аваков. І ми побачимо, що конструктивності і інтегральності просто немає. Тобто, на сьогоднішній день Зеленський з людини, яка могла стати президентом більшості, президентом інтегруючим, в всіх його меседжах, виступах завжди була заявка на те, щоб інтегрувати суспільство, консолідовувати. Але при цьому в усіх кроках він весь час виступає генератором конфліктів. Пане Олеже, щоб більше просто встигнути. Я трошки про такі от нюанси, да? От дивіться, ви про пані Тимошенко згадали. Я свого часу пам'ятаю, на одному з каналів працював, там на одного з кандидатів, от він там в Оман там їздив, чи там в Туреччину, я казав, ну почекайте, так інший кандидат на Мальдівах теж був там не один день. Да. Ну, тобто так, воно ж об'єктивність має бути ж всюди, і об'єктивність, воно ж є об'єктивність, правда, вона ж одна, як істина, вона ж абсолютно, правда. Яблука, з коли зараз пишуть, наприклад, про пані Тимошенко, що вона місяць була в Дубаях у своєї доньки, яка там живе, це навіщо? Ну, я розумію прекрасно, що пані Тимошенко, очевидно, може собі дозволити в Дубаях місяць бути. Ну, я ж свого часу собі дозволив в Токіо бути місяць. Ну, я не думаю, що Токіо дешевше за Дубаї. Думаю, воно дорожче, однозначно. Дорожче. Ну, якось же ж дозволив. Ну, це ж не співмірні речі. Я і пані Тимошенко. Просто навіщо оце вкидається? Навіщо вкидається, що Кремль ставить на Мураєва, наприклад, да, і починаються оці всі речі. Там спростовується, там щось іще. Це не вкидається, це оприлюднюється, але тим не менше, що один зі слуг бере з бюджету компенсацію за житло, а у мами там майна на 20 мільйонів. Тобто отакі речі, вони до чого? Ну дивіться, я б розвів би всі три ситуації. Ну давай, ні, я розумію, що вони різного гатунку, як би речі. По депутату, якого компенсація на житло, при цьому їм батьки дарують телеканал, ну зрозуміло, що це форма...
легалізації наявності цього телеканалу, принаймні так ми можемо припустити, виходячи з того, що 4,5 мільйони коштує телеканал, так, гривень. Декларація якось цього депутата і взагалі вся ситуація. Ви уявляєте, щоб телеканал коштував 4,5 мільйони гривень? Це що має бути за телеканал? Я думаю, що там обладнання коштує навіть більше, ніж я думаю, що просто. Тут половина меблів отут от коштує більше. Я вже мовчу про обладнання, про це все, що ви бачите навколо. Так. Приблизно, скільки коштує просто студію. Так, про що ви мови? Звичайно. І скільки трансляція коштує? Так, це я взагалі мовчу, ви що? Супутники, ефірка, так. Ситуація знущальна. Ситуація по Мураєву, спецслужби через медіа надали інформацію таку. Ну, нехай дивимось, як вона буде розвиватися. Так, Британія і Штати, це ж не наші тут. Абсолютно, це британські спецслужби. Так, я ж розумію. Американські, тому тут, в принципі, джерело має підстави для довіри. Так. До цього джерела, і тому тут до цієї ситуації потрібно відноситись більш ніж серйозно. Більш ніж серйозно, так. Наші правоохоронні органи взяли цю інформацію за основу для того, щоб принаймні розслідування розпочати, принаймні якось діяти. Я принаймні не чув. А ви бачите, як відповідають пан Стефанчук, пан Данілов на певні запитання щодо пана Мураєва, коли ставлять журналісти? Якось зразу так ніби, так тут, це ж ми ж... Тут, от мені цікаво, де ж тут така послідовність? Я вже не кажу по іншому. А скажіть, будь ласка, якби ви білборд заліпили свій з власним обличчям на будинок профспілок, отак от в акурат на половину, скажіть, ви могли б самі б це зробити без узгоджень ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту? Я, очевидно, думаю, ні. От розумієте, я до чого, так? Те, що це формальна структура профспілки, яким належить цей фасад, і суперечливість постаті Мураєва. Ну, звісно, я можу це припустити, але в такому випадку ви мені скажете, що або я в якійсь іншій країні живу, або я занадто інфантильний так для того, сказав щоб би. Ми з вами зараз дискутували. Так би сказав би, так. Тому що в це якось віриться з трудом, звичайно. М'яко кажучи. Все ж ми розуміємо реалії української політики. Давайте, про Тимошенко ситуація... зараз кажете. Зараз кажете. Чи можна припустити, що пана Мураєва, пан Зеленський собі готує як кандидата в другий тур, тобто коли вийде, а потім що ще на нього знайдуть, чи шантажнуть телеканалом «Наш», чи він просто зілється. І тоді пан Зеленський отаким, таким чином бачить, грубо кажучи, свою перемогу на наступних президентських виборах. Дивіться, скажу, як, знаєте, як у прокурора. Да? Не ми питання. Можемо це припустити по цілій низці ознак. Ну, починаючи так, від медіа-активності, активності по країні електоральній, розгортання своєї фактично президентської кампанії, і по тому, що фіксує соціологія. Зрозуміло, що на Банковій це враховують, зрозуміло, що роблять цього висновки, і все так виглядає, що дійсно розігрується спарінг. Просто Порошенка робили ставку на Бойка, в Зеленську вирішили вивести тепер свого Бойка. Своєму Порошенку свій Бойко. Абсолютно. Технологія стара як світ, її задіював найяскравіше Леонід Данілович, коли виводив до себе Симоненка в другий тур. Так. Тобто нічого нового, все по колу. Так, по пані Тимошенко і далі трошки підемо. І навіть тут нічого нового. Так. І інша справа, що цілком рідно, що західні спецслужби збивають цю схему, тому що розуміють ці загрози від неї. І у випадку, якщо щось піде не так, то якраз актуалізовані і зрощені проросійські сили, або сили, які заграють з проросійськими настроями, вони можуть нести загрозу для обороноздатності. Зрозуміло, зрозуміло. Медведчук також воскрес при Порошенкові, не просто так, і в політичному житті має на увазі воскрес, а то, не дай Боже, ще щось подумають. Він фактично наростив свої впливи, що до сих пір ми бачимо, як впливає на українську політику, і яку свою злу іронію зіграло потім з Порошенком, зокрема. Поруч з тим, якщо говорити про Тимошенко, є декілька факторів. Перший фактор – це, зрозуміло, що такі кампанії використовуються для збивання політиків. Тимошенко зараз вийшла на третю позицію в соціології, навіть яку замовляють опоненти політичні. Я думав, ви скажете, в Дубаях просто круто, це перший фактор. В Дубаях круто. Ні, в Дубаї, до речі, да, в Дубаях круто, я вам скажу. Я, на відміну від вас, підозрюю, я в Дубаї не був. Там хоча класно. В мене два рази зривалося. Я так був перельотом, але там класно. Ну, я думаю, що там варто побувати, якщо є можливість. Однозначно. Це зробити. Подивитися, як можуть. І тут, якщо жити люди, да, якщо захочуть жити. Якщо пані Тимошенко була там на відпочинку, я точно її розумію в цьому. Да, і взагалі я прихильник того, якщо є можливість подорожувати, потрібно подорожувати. Поруч з тим, перше, є інформаційні кампанії, які направлені на те, щоб збити. Чому вони діють? Тому що в суспільстві, друге, є несприйняття капіталу. Людина, навіть яка чесно заробила гроші, вона сприймається зі скепсисом. Тому що, а як вона оце от свої гроші заробила, жирує тощо? На жаль, оця пролетарська складова, вона присутня. І коли ви кажете, що 3 мільйони людей в Україні знаходяться, фактично потребують гуманітарної допомоги, так. То я додам, що в нас є взагалі і наслідок, зокрема, і соціально-економічної політики цього уряду, і минулої влади, і до того, направду,
тому, що в нас є люди, які працюють, заробляють, і вони за межою бідності. Тобто це люди, в яких немає, так, в них привчена вже бідність, і в них немає шансу вистрибнути, знаходячись на тій роботі, в тому статусі, в якому вони існують. І оце катастрофічна ситуація. Одна справа, коли людина не працює, і вона є бідною, за межою бідності, потребує допомоги. Це хоч ще якось пояснити можна, правда? А інша справа, коли рівень зарплатні доходів людини такий, що вона, працюючи навіть, вона все одно за межою бідності. І це є катастрофічно з точки зору демографічної політики, економіки, тому що оце стимулює і виїзд за кордон, і зневіру. Така людина в політичному житті, вона є апатичною. Не дарма в античній Греції ще голосувати могли ті, хто платять податки, і ті, хто мають майно. До речі, ви хапаєте цікавий момент. Є ж купа ініціатив, вони ж продовжуються. Що саме ті, хто платить податки, має голосувати. Тобто діти, ну, грубо кажучи, молодь, яка ще не працює, яка ще неповнолітня. Ну і, очевидно, пенсіонери, які вже на пенсії, які не працюючі пенсіонери, які не платять податки, теж, ну, от такі ініціативи я чую. Це було би правильно, як ви вважаєте? Тому що бабусі то в нас найбільш, якби, при всій величезній до них повазі, слухняні, сумлінні, і на дільниці йдуть. Але вони не додають вартості. Вони податки не сплачують. Бабуся-бабусі різниця в цьому, як і дідусь з дідусю. Я пам'ятаю, як розповідали, що на протести проти Росії, інтервенції на захист України, на Сході виходить молодь. І це правда була. Але при тому по вечорах особливо можна було побачити в Донецьку десятки, якщо не сотні бабусі-дідусів, які збиралися на набережні Кальміусу, і так само під українськими прапорами, і казали, що ми не хочемо Росії. Але колись одного разу, я пам'ятаю, на театральній бачив за парканом, там такий зелененький, коли приїздив один з очільників з керівництва НАТО, я бачив за цим парканом, ще на НТН тоді працював, ми з оператором так підзняли, ну ви ж камера розумієте, там можна як завгодно, навіть да, номери на купюрах наблизити. Як от таким бабусям дивіться, люди, за протестні оці всі речі. Люди дуже часто доведені до зубожіння, і у випадку пенсіонерів нас абсолютно неспівмірна реальним видаткам і реальному прожитковому мінімуму пенсія. Вона просто знущальна. Це так. І це має під собою об'єктивні і суб'єктивні обставини, які, не поглиблюючись туди, є факт. Пенсія, яка платиться, вона недостатня, щоб виживати, не те, щоб жити. І в цих обставинах зрозуміло, що ця категорія населення, вона одна з найбільш податливих для того, щоб її підкупати. Так, податлива Порости. Категорія, як буде об'єктивно робити свій вибір? Да. Чому, на неї ж легше впливати. Чому я кажу, що ми вийшли на тонку кригу? Тому що таке населення можна знайти в різних категоріях соціальних. І, наприклад, тоді можна сказати, що потрібно заборонити голосувати промисловим депресивним містечкам, або сільській місцевості, або студентам. І піти по різних категоріях і побачити, де вони ризикові. Але тут раціональне зерно, воно точно в чому. По-перше, те, що такі дискусії виникають, це говорить про те, що сьогоднішня система працює неправильно. Ну, то так. І то це так. Тривожний дзвіночок з точки зору того, що ми починаємо шукати винних в тому, що як поліпшити цю ситуацію. Тому що ми розуміємо, що вона хибна. Вона хибна в своїй основі, в своїй системі, і вона не може дати якісний результат. Раз. Два. Є в цьому раціональне зерно в чому? Що нам потрібно дати більше можливостей впливати на політику тим, хто розуміє, що таке політика, і тих, хто є політично активними. Є різні дискусії. Заборонити це, ну, із серії... Ну, це я ініціативу просто озвучив. Взяти з сокирою вийти. Ну, це так. І просто відрізати і хірургічно вирішувати питання. Є інше. Ранжоване голосування, кількість балів у монтажі, яке має. Наприклад, є інша історія стимулювання до того, щоб голосували ті, хто розуміють вартість голосу. Хтось з колег, я вже не пам'ятаю, пропонував взагалі таку ініціативу, що давайте держава буде викуповувати голос. Умовно кажучи, кожного, хто не прийшов на голосування, 1000 гривень. А ті, хто прийшли, це означає, що вони не готові взяти цю 1000 гривень і продати свій голос. Ну, нехай не просто за гречку продають, а нехай держава викуповує цей голос, щоб ті, кому потрібно більше 1000 гривень, не йшли на вибори. Тонка, так би мовити, ситуація. Я пам'ятаю, тут можна фантазувати до безкінечності. Я пам'ятаю свої, ну, не найгірші, так би мовити, професійні часи. Там, офіційно, ну, легальна там підробітка там, офіційна робота там, і за сумісництвом там. Я так порахував, що плюс-мінус моїми податками я отримував 3 пенсіонерів. Було таке. А то, можливо, і 4. То уявіть, прийде 4 пенсіонери і дадуть свій голос за пана, про якого ми там згадували, а я прийду і один віддам за іншого пана, якого ми, можливо, з вами ще й не згадували. То, вибачте на слові, правда? Хочете, я утримую 4 пенсіонерів своїми податками. Наприклад, правда? Я навіть загострю ситуацію.
Уявімо простіше. Стає питання, збільшити податки і з них платити більшу пенсію, чи не робити цього? І виносять це на голосування. Так. Зрозуміло, що значна частина людей, от взяти там пенсіонери, вони скажуть, ну, звісно, ми хочемо більшу пенсію. Так. І піднімуть податки. Кому? Так. Піднімуть податки вам. Так, який скаже, ні, я не потягну їх. Я знайду якось там. І тоді у вас Раніше яке? Не я. О, і тоді який, хто... який вибір? У вас, мені у мене. Мені платить, да, знаєте. У вас, у мене. Очевидно. Це або піти в тінь, ну, тобто зменшити офіційну та частину. Та не мені, а показувати. Тим, хто мені платить. Ну, і так. Підуть в тінь. Ну, окей, у вашому випадку це не. Наприклад, в моєму випадку я фізичний особопідприємець. Ну, так. Значить, вам треба буде йти в тінь, тому що або вам невигідно буде. Або чи мігрувати з цієї або країни. Так, як або... це зробили, наприклад, у Франції, частина бізнесу. Так. І сказала, коли підняли, то сказав, ні, вибачте, ми їдемо звідсиля. Або третє. І ти фактично закриватися на протест тощо і міняти професію, ну, тобто міняти все своє життя, перекраювати його, тому що обставини непереборної сили фактично. Угу. З цих трьох варіантів, який з них в реальності дасть додаткові гроші, щоб платили пенсії? Жоден. Жоден, так. От, жодному так. Два останніх це точно відповідно. Не дадуть. Причина наслідковий зв'язок показує, що якщо взяти і це вирішити електорально і дати змогу вирішити більшості, то на виході буде від'ємний результат, зокрема для тих, хто проголосував. Це не гіпотетично про якогось дядю тощо, а це от конкретно в двохкроковій моделі економічній. Ще такий момент, не можу з вами не обговорити, бо дуже цікаво. Я так, знаєте, так щук, як побачив, думаю, опа-па. А потім мені хтось буде розповідати, що кампанія не стартонула. Да вона якби вона і не припинялася, але так, знаєте, ну в тій чи іншій стадії. Дивлюсь інформацію, нещодавно Кабінет міністрів України змінив порядок призначення глав районних державних адміністрацій у столиці. Тепер їхні кандидатури пропонуватиме не голова Київської міської державної адміністрації, а прем'єр-міністр. І я вже дивлюсь, звільнили керівника Дарницького району, Шевченківського району і Дніпровського району. Тобто вже, я вам скажу так, Шевченківський район – це Шевченківський район, цим все сказано. Да? Дарницький і Дніпровський, вони просто великі. Величезні райони. І вже все. Я так дивлюсь, пропонуватиме прем'єр-міністр. Ну, цікаво. Розумієте, я до чого? А столиця є столиця. А закон про столицю, а Кличко, а ті нюанси всі. Столиця. Я думаю, зараз почнеться знову. Зору, по-перше, в столиці робиться національна політика. Київ є важливою точкою з точки зору загальноукраїнської політики. Раз. Так. Тому і позиція мера, голова КМДА в Києві – це не пересічний очільник самоврядування. Це так, це так. Раз. Два. Левова частка економіки. Вона знаходиться в столиці. На жаль, ми одна з тих країн, пострадянських країн, в якій перекос іде в бік столиці. І, відповідно, є столиця і периферія. Так. І провінція в цьому випадку, вона балансує тільки столицею. Ну, і ще обласні центри деякі, які трішки вище в такому проміжку. І ця разюча різниця. Через це левова частка грошей національних, вони сконцентровані в Києві. Тому так. Це дуже великі гроші. Це навіть так. Бюджет Києва – це великі гроші. Якщо брати по населенню, по території, по бюджету, то цього вистачило б на якусь центральну європейську країну невелику. Для розуміння просто масштабів. Коли ми говоримо там про якусь дурню чергову, заявив президент Хорватії, і подивимось на Хорватію по населенню, по території, і порівняємо Київ, ми зрозуміємо, що в даному випадку, яка вага, скажімо, з точки зору управлінських викликів. Абсолютно вірно. Ну, Хорватія, слава Богу, що управлінське рішення, внутрішня політика за прем'єр-міністром, перш за все, і через це йому прийшлося вибачатися за президента. Слава Богу, що ця позиція тобто, не... Тобто можна припустити, що зараз, бачите, три райони, а далі ж там можуть бути і інші. Це і там, може, Київ. Будуть просто свої люди, які будуть грати туди. Це боротьба за Київ. Боротьба це за Київ. Боротьба за Київ між Офісом президента і Кличком. А хто в ній переможе, покаже лише час. Там єдине, що якщо не перейдуть, скажімо, таких червоних ліній, як би вони вже оскоміну не набили, ця фраза. Цілком вигідно, що виграє від цього суспільство стратегічно. Тактично зараз буде програвати, тому що ця бітва, як завжди, ліс рубають, друзки летять. Але в результаті цілком вигідно, що ми отримаємо більш якісний закон про столицю, тому що прийдеться домовлятися, прийдеться якусь певну конструкцію вбудовувати. Тому що сьогоднішня витримає, ситуація... як ви думаєте? Я думаю, що так. Я не до того, що він витримає і не витримає. Просто бачите, я знову читаю інформацію, ну ось буквально... Пам'ятаєте ситуацію навколо його першого заступника, пана Поворозніка? Я скажу відверто, я пана Поворозніка знаю довго і поважаю просто, ну, за межею просто повага. Тобто я його дуже поважаю. І я з ним спілкувався на деякі такі теми, які я озвучувати просто не можу. Не те, що в ефірі, а й поза ефіром, да?
І я точно знаю, яка там ситуація. І я дивлюсь інформацію, знову ж таки, накидають якусь на нього бадягу, мовляв, щось там, якусь землю не дали під сквер, верніше, під сквер, а не під якесь там будівництво, а щось вона там належить, ця земля, чи РНБО, чи під РНБО. Тобто знову починаються якісь там судові справи щодо першого заступника. Це, знову ж таки, очевидно, послабити, правда? Ну, оцю всю, якби, немає, вертикаль по лінії КМДА. В мене немає ілюзій, що корупції на землі, на виділеній землі в Києві більше, ніж. А я думаю, що ні в кого ілюзії нема, що там далеко не святі люди всередині. Але поруч з тим вся ця ситуація, вона перш за все має під собою політичне підґрунтя і протистояння. І ми бачимо, як гучність і кримінальних справ, і гучність слідчих дій, які проводяться, і багато іншого, просто змінюється від дня в день, в залежності від заяв політичних, від зустрічей, які відбулись тощо. Тому йде політичне модерування цієї ситуації. Так. І от цьому прикрість. Тобто ми не бачимо ані, наприклад, невідворотності покарання і дійсності правового процесу. Ми не бачимо здорової політичної конкуренції. Ми бачимо договорняки і тиск однієї сторони на іншу. Я думаю, що Кличко вистоє через те, що сьогодні вже в Зеленського антирейтинги перевищують рейтинги, і рівень довіри до Зеленського впав. Відповідно, легітимності, яку би можна було конвертувати в цей натиск Зеленського, вже критично мало, недостатньо. Кличко протримався ключові пікові моменти, коли Зеленський міг отак от його зняти фактично, і це було ще не все закінчено. Ні, тиск продовжиться. Але тепер вже прийдеться домовлятися в певних конструкціях. Я ж кажу, тактично від цього... Зеленському з Кличком, а Кличку Зеленському доведеться домовлятися. Це дорога з двохстороннім шляхом в цьому випадку. Тактично ми як суспільство вже програли. Від того, що цей конфлікт стався, і від того, що будуть знову політичні договорняки. І без них ця ситуація не розрулиться. Але поруч з тим стратегічно ми цілком вигідно виграли, тому що це може дати іншу якість. А принаймні, я ж кажу, ті нормативні зміни, які пропонувалися, як сторони намагалися в парламенті пролобіювати тощо, вони дають мені певну надію на те, що з цією ситуації ми можемо нарешті, завдяки цьому конфлікту, можемо нарешті вистрибнути з ситуації невизначеності між головою КМДА і мером. Вам запитання, і продовжимо цю тему вже наступним гостем, я його вже бачу. Погіршення рейтингу України в індексі сприяння корупції. Експерти кажуть, піар-акції або справи з ознаками політичного впливу, якими займаються антикорупційні органи, не заважають системній боротьбі з корупцією. Я не можу зрозуміти, так от керівника САП важко вже, блін, призначити, вибачте на слові, а? Боюся, що вони керівника не можуть призначити, а ми тут про якусь системну боротьбу з корупцією говоримо. Причому ціна? Вже посольство, вже Сполучені Штати прямо говорять. Так, вже безпосередньо говорять. Вже всередині критикують тільки, не критикують тільки ледащі, і тим не менше йдуть на ці репутаційні ризики. Відповідно, ціна питання, значить, дуже висока. Можемо припустити, що у випадку, якщо з'являється незалежний очільник САП або людина, яка буде орієнтуватися в цьому не на Офіс Президента, а кудись в інші структури, то це може вдарити по певній частині команди президента Зеленського, яка зараз саботує це рішення. Тобто, цілком вірогідно, що є корупція. Мініпитання. Зараз... Вас призначають людину, яка може отак легко задушити ту корупцію просто на корню. Хоча задушити її на 100% неможливо. Немає такої давайте посади. Так, мінімізувати просто до нільзя, як кажуть. Да? Скільки вам охоронців треба буде? Як ви так прогнозуєте? Таке от запитання нестандартне. Скільки б їх не було, не вистачить. А головне, щоб всередині було рішення не боятися. Тобто, якщо людина готова до того, що її будуть переслідувати, що по ній може бути замах і тощо, то вона буде це робити. Якщо людина малодушна, то їй краще на це не йти просто-напросто, тому що кількості охорони не вистачить. Таких людей нас небагато. Але я думаю, що знайти можна було б. В Румунії ж якось знайшли. Ну, бачите, пам'ятаємо протести антикорупційні? Пам'ятаємо, так. Да, посадила брата президента, який же цю даму і призначав. Але після того, бачите, яка ситуація? Південній Кореї взагалі традиція. В них майже всі президенти, якщо ми подивимося, які були, вони майже всі сидять. І так же продовжується черговий електоральний цикл. Саме через корупцію. Тому що працюють органи. Тому що є ті, хто не бояться. Тому що служіння інколи передбачає того, що свій шкурний інтерес ставиться нижче, ніж суспільний інтерес. І інколи війти в історію або живим, або навіть нехай і сторінкою, для людини може важити більше, ніж її репутація, важити більше, ніж взяти черговий чемодан грошей. Ваші слова, да. Ну, будемо сподіватися. Я щиро дякую вам, пане Олеже, за участь в нашій передачі. Олег Саакян, політичний аналітик, був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко. Це телеканал «Еко-ТВ». Ми продовжимо.